Два основних фактора виокремили експерти державного підприємства «Подільський експертно-технічний центр» при аналізі руйнування муру північного бастіону старої фортеці у Кам'янці-Подільському. По-перше, вплив природних факторів – це оця вологість, затікання, непрофесійні ремонтно-реставраційні роботи, які відбувалися там в період, не станом на минулий рік, там і позаминулий, а ще до цього. Частковий обвал муру північного бастіону старої фортеці стався 14 лютого. Реставрація стіни триватиме декілька місяців, каже директор історичного музею Олександр Заремба. Екстрені протиаварійні роботи на ділянці вже завершені. На них витратили 143 тисячі гривень. Вартість подальших робіт досі невідома, як і ті, хто буде її виконувати. Зараз музей вже оплатив всі роботи по демонтажу, і коли ми визначимось тим, хто буде робити проєктно-кошторисну документацію з сумою, абсолютно не відкидаю, у музею є певні свої фінансові можливості. Якщо це буде виходити за межі музейних фінансових можливостей, ми будемо звертатися до міської ради, можливо, і ще десь далі. Зараз ми ще тільки визначаємо, хто буде робити проєктно-кошторисну документацію, потім згідно неї будемо шукати по підрядників, які будуть по цій документації відновлювати. Водночас громадські активісти повідомляють, що однією з причин руйнування є проїзд транспорту через територію історичного музею. І вже протягом декількох років пропонують розробити концепцію пішої ходи на території пам'яток. Ми маємо заборонити проїзд через пам'ятки архітектури, через державний музей-заповідник, що наразі в нас є, не брати кошти, має бути розроблена концепція саме пішої ходи і огляд, зоровий огляд всіх пам'яток. Це працює весь світ. Таким чином, а ми наразі експлуатуємо до неможливості, доки не втратимо. Міській раді з активістами не погоджуються, аргументуючи це висновками експертів. Дослідники, експерти абсолютно не бачать в цьому причину, в тому, що легковий транспорт проїжджає через територію музею. Абсолютно це не є причиною пошкодження пам'ятки архітектури. Директор історичного музею також повідомляє, що є й інші аварійні ділянки фортеці, які потребують негайного втручання реставраторів. В різних ступенях незадовільного стану ще є ділянки. Ми зараз провели їх облік і зараз вже на замовленні оцінки експертів по стану тої чи іншої дільниці фортеці. Тому сказали, що ми тут маємо робити найближчим часом. Так само з цією стіною, ще до її обвалу, у нас вже була замовлена експертиза, бо ми бачили, що це проблемна дільниця і що з нею треба щось робити. У Кам'янець-Подільській міській раді про це знають і додають, що відновлювальних робіт потребує більша частина усього історичного архітектурного фонду міста. Та через брак державного фінансування це неможливо зараз зробити у повному обсязі. Сьогодні Кам'янець-Подільський має величезну кількість пам'яток архітектури, і вони, на жаль, в занепаді в зв'язку з тим, що обмежене фінансування на їх утримання. Взагалі немає фінансування, ми змушені міським бюджетом дотувати ті речі, які не дотує на сьогоднішній день держава, на жаль. Подальші роботи з реконструкції муру старої фортеці міська рада вирішила проводити у співфінансуванні з музеєм. На засіданні сесії 6 березня на це передбачили 700 тисяч гривень з бюджету Кам'янця-Подільського. Юна Мітрашко, Володимир Саприкін, новини Поділля-Центр. Пам'ять Тараса Шевченка вшанували сьогодні у Хмельницькому. Вранці жителі міста з квітами та прапорами прийшли до скверу, який названий на честь Кобзаря. Сьогодні 204 роки з дня його народження. Житель обласного центру Борис щороку 9 березня кладе гвоздики до пам'ятника Шевченку і каже, що вважає поета героєм. Кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Ці його слова саме зараз вони є актуальні на даний момент, на даній ситуації. Шевченко – наш герой. Герой України, який ми об'язані віддавати почесть і пам'ятати про таку велику людину. Кожного 9 березня до пам'ятника Тарасу Шевченку приходить і волонтер Ірина Ковалевська. Жінка – учасниця Революції Гідності. Каже, що і під час Майдану, і сьогодні, в період війни на Сході, творчість Шевченка особливо актуальна. І в важкі часи, і в часи радості, часи незалежності. А це наш якби вічна людина, яка нас спонукає боротися з ворогом. Як Тарас говорив, борітеся поборете. Урочистості біля пам'ятника Шевченку розпочинаються з гімну України. Квіти до постаменту кладуть представники влади, творча інтелігенція та громадськість. Серед них хмельничанин Микола Гула. Він вважає Кобзаря пророком і гордістю нації. Для мене Шевченко – це є
Честь і гордість нації. Він як пророк, він напередбачив і практично спрогнозував ту ситуацію, яка і зараз в країні, і те, що не доробляється, як я ж кажу, якби жили по його заповітах, життя було б краще. Хмельницький поет Володимир Олійник запевняє, що творчість Шевченка надихнула і його писати вірші. У своїх творах він часто звертався до образу Тараса. У результаті світ побачила збірка під Кобзаревою зорею. Я вшановую ще з юності, бо витоки моєї творчості великою мірою почались після прочитання Кобзаря. Я пройнявся таким глибинним національним духом. Потім ще з юності я почав звертатися до образу Шевченка. У цьому році вперше у сквері імені Шевченка встановили екран, де впродовж 3 годин з 10 до 13 демонстрували документальні та художні фільми про Кобзаря, розповідає головний режисер Хмельницького міського будинку культури Марина Семенюк. Не робити такі традиційні покладання, де читаємо його поезію. Ми хочемо, щоб люди самі, прогулюючись містом, пам'ятаючи про те, що сьогодні справжній великий день, день народження Шевченка, і сьогодні його 204-та річниця, щоб кожен хмельничанин забажав. Підійшов, поклав квіти, поклонився, постояв, подивився, послухав, згадав цього прекрасного генія. Заходи із вшанування пам'яті Тараса Шевченка триватимуть в області впродовж вихідних. Вікторія Паламар, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр. До і після та проскурів у кишені – так називаються нові книги хмельницького поета і краєзнавця Ігоря Байдака. Їх він презентує містянам 15 березня у Будинку культури. Автор зізнається, римовані рядки склалися впродовж кількох тижнів, а також відзначає іронічно та у віршах мандрівку хмельницьким ще ніхто не проводив. А саме таким путівником і є нові видання. Головним проектом була книжка «До і після». Я описав все наше місто, майже всі пам'ятники, вулиці. В такій гумористично-віршованій формі і вийшла, це можна сказати, там якби синочок тієї книжки «Проскурів у кишені», тому що в неї формат кишеньковий, але я придумав там дуже цікавий сюжет, а наша художниця Олена Янчук втіла його, їде на Харлеї Богдан Хмельницький на перехресті. І стоїть вказівник «Проскурів», а він везе табличку «Хмельницький», їде перейменовувати наше місто. Фактично це вперше віршована екскурсія про Хмельницький, про всі цікаві куточки, пам'ятники, вулиці. Презентація відбудеться 15 березня в міському будинку культури о 19 годині. Я всіх дуже запрошую, але запрошую і прошу не запізнюватись. Ви знаєте, в мене є добра традиція розпочинати раз о 19, значить 19.00 ми розпочнемо. От, буде там цікавинки, всякі сюрпризи, не хочу все розповідати. Звичайно, мені допоможуть мої друзі, артисти, тобто буде і мистецька частина. Але фактично, вже так відкрию маленький секрет, буде побудований цей вечір у вигляді поетичної екскурсії. І вже нині письменник працює над наступними книжками – трилогією «Про океан, акул і волейбол», «Коли ми були операми» та «Туризм в мені і я в туризмі». Це будуть гумористичні морські, кримінальні та туристичні пригоди із життя самого автора. Ольга Нісмянова, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр. У неділю завершується 9-й Хмельницький міжнародний фестиваль «Камерфест». За день до закриття, 10 березня, на сцені обласної філармонії виступатимуть музиканти зі Швейцарії. Концерт обіцяє бути цікавим, переконують організатори фестивалю. 10 числа з нашим камерним оркестром буде диригувати професор Бернської консерваторії зі Швейцарії Домінік Роген. Це дуже відомий в Швейцарії музикант, і цей концерт буде ще цікавий тим, родзинкою цього концерту буде те, що вперше в Хмельницькому, вперше в за останні 9 років солюючим інструментом буде контрабас. У програмі Бах, Моцарт, Спергер. За словами Домініка Рогена, твори саме цих композиторів внесуть у музичну палітру фестивалю свою особливу барву. Мені хотілося з вашим оркестром, який звик більше грати романтичну музику, спробувати відійти від романтичного стилю. Думаю, це буде цікаво для всіх.